Центр розвитку місцевого самоврядування підключився до роботи з децентралізації у травні минулого року. На 1 січня 2018 року в Миколаївській області створено 29 об'єднаних територіальних громад, з яких у 28 відбулись перші вибори голови і депутатського корпусу. В 14 районах з 19 існують об'єднані громади. Голови об'єднань стверджують, що немає жодної громади, де не було б успіхів. Я вам скажу, що за рік залучити 50 мільйонів інвестицій в громаду, то нам це і не снилось ніколи. Тому в цьому році особливо більше половини пішло на село. Сьогодні живе село, сьогодні ми якраз іде звітна кампанія, звітую перед громадами, я бачу по лицям людей, що вони задоволені. Ну, вау, звісно, результат є. Ми створили комунальне підприємство і, маючи власне комунальне підприємство працівників, ми робимо водопровід, не вкладаючи великі гроші в проекти. Я працюю вже сільським головою 11 рік, то, мабуть, за 10 років, працюючи сільським головою, ми стільки робіт не зробили. Ефект від реформи відчувається перш за все від того, що до громад пішли додаткові кошти. Що за минулий рік громади додатково за рахунок децентралізації отримали більше 300 мільйонів гривень. Це тільки дохідна частина. Це без рахування більше 90 мільйонів гривень – це інфраструктурна субвенція, яка виділялася. Децентралізація складається не тільки з перемог. Однією з проблем залишається підготовка кадрів для керування громадами по-новому. Голови та громад не закінчували Академію державного управління. І навчання голів громад відбувається з коліс. Тобто голови громад, по суті, ті люди, які іноді до адміністрування і до економіки, жодного відношення до виборів не мали. І треба їх навчити. Менш ніж за рік у Центрі розвитку місцевого самоврядування здійснено 134 заходи – від проведення тренінгів до організації виборів. Його фахівці зазначають, що зміни у громадах мають незворотний характер та сприятимуть їхньому перспективному розвитку. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.